Привіт, друзі, крінж новини. Цікаві новини з боліт Росії. Підписуйтесь на телеграм, ставте лайк і коментуйте. Схоже, перед російськими терористами назріває гучний конфлікт та міжособиця. То зокрема, диктатор Рев Путін на зустрічі з військкорами го зробив низку гучних заяв щодо війни з Україною, які розлютили чекіста Єркіна Стрілкова. З різкими коментарями щодо Путіна він виступив в особистому каналі у Телеграм. Стрілков розкритикував Путіна за бездіяльність, а також перед рік через це поразку Росії у війні. Стратегія Путіна. На його думку полягає в тому, щоб нічого не робити. Загалом на Київ ми йти не збираємося. Треба розуміти, що збираємося чекати, коли вони прийдуть до нас під Севастополь. Сьогоднішня промова верховного не перед військкорами миттєво розвіяла весь мій стриманий оптимізм, що виник за результатами першого тижня ворожого наступу. Я не можу охарактеризувати його інакше ніж словами Швондера Собачого серця це якась ганьба, навіщо взагалі почали спецоперацію, що за маячня написав Чекіст. Він констатував, що Росармія у нинішньому стані ні на що не здатна. Та ця. Цілком можливо не втримає навіть ті території, які змогла захопити в Україні. Тож, як бачимо, ймовірність двірцевого перевороту творев стрімко зростає. А разом із нею і критика у сторону нинішньої влади від тих, хто її активно підтримував минулого року. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.